Вітаю всіх на YouTube-каналі Українського кризового медіа-центру. Це спеціальний проект Українського кризового медіа-центру «Кава з Трещинською». Я Тетяна Трещинська, головна редакторка громадського радіо. Я думаю, що наші постійні глядачі і глядачки знають, що це за проект, і сьогодні поруч зі мною Діана Макарова. Ви її теж бачите, я думаю, впізнаєте. Добрий день. Але все ж таки я представлю Діану. Вона волонтерка, керівниця благодійного фонду «Фонд Діани Макарової». І я думаю, що це незмінно уже багато років. З 14-го року, 10-й рік. От, власне, з 14-го року. Хотіла почати, все-таки, щоб так ми коротенько оглянули динаміку, та, як змінилося волонтерський рух в тому числі, але давайте не з цього, а давайте почнемо з того, що от чим ваша голова, душа, думки зайняті буквально останніми днями? Днями, може, навіть хвилинами, поки їхали сюди, отримали від хлопця, хлопцю 22 роки, він комвзводу, ну, це нічого собі, так молодець, отримали заявку, і в мене голова зайнята, де ж взяти грошей саме на цю заявку, бо заявка дуже обширна, там від лопат, бензопил до коптерів, звичайно. А це вже дорогі речі. Голови всіх волонтерів нині зайняті одним – де взяти грошей? Бо надходить осінь, а там зима близько, а наш фронт уже грамотний. Між іншим, я відмічаю перший рік, коли фронт уже абсолютно повністю грамотний. Нам замовляють. Оце перший 23-й, так? Торік було ще трохи розгублено. Перший за 10 років. Хтось десь готувався до зими, але загалом ашалай-валай якось проскочим. Дайте нам футболок, дайте нам протикомариного. А зараз фронт весь, буржуйки, білі маскувальні сітки, генератори, зарядні станції, хімічні грілки, ще до кого не було, щоб ось фактично з літа, з кінця літа вже готувались до хімічних грілок всі. Тобто фронт уже знає, що по чому, він знає, яка зима на нього чекає. А зима буде люта, в будь-якому разі ми знаємо, тому що росіяни воюють взимку, дуже вони це люблять. Тому чим зайнята голова? Голова у всіх волонтерів зайнята зараз підготовкою до зими. І це фактично, напевно, відповідь на запитання, яке може прозвучати в представників наших партнерів західних, та, тому що останнім часом було багато подій і тут в Києві, де були представники різноманітних кіл від наших західних партнерів, там, починаючи від генерала Петреуса, на якому на цій події я, наприклад, особисто була як журналістка, і там на інших подіях та сама конференція ЄС, яку я ще згадаю в іншому контексті, де говорили про те, що от буде зима, чи навіть не так, от буде осінь, от буде мряка, от буде туман, а тоді почнеться зима, сніг, призупиниться український наступ і так далі, і так далі. От в тому, що ви говорите, очевидно, є відповідь на оці от переживання. Я чекаю навпаки, не призупинення українського наступу, а форсування українського наступу, тому що ми проти цього ворога воюємо 10 років плюс 300 років. Ми знаємо вже його стратегію і тактику, і ми можемо дуже активно відповісти тими ж самими зимовими військовими діями. До речі, сьогоднішня подія, як вам Крим? Як Крим? От ще думала, що чи з Криму почати, чи з потреб. Вирішила з потреб, але давайте чи Крим. Чи це ж не хороший фон для контрнаступу? Який контрнаступ, його лають, його кажуть, ой, що ж ви в час по чайній ложки, ой, хіба ж це контрнаступ, або от пам'ятаєте, як в Харківщині був, на Харківщині був контрнаступ, на Херсонщині, як вони бігли, все ми пам'ятаємо, і нас теж іноді так ото роздражає цей повільний поповзом контрнаступ, але тим часом це все ж наступ, і коли лунає отака бавовна десь з Криму або десь з Росії, ну, їй-богу, тоді думаєш, а давайте ще, і готовий працювати, щоб тільки було більше бавовни.
В Севастополі, нагадую, та ми говоримо в середу з Діаною Макаровою, можливо, хтось пропустив із тих, хто нас зараз дивиться. Ну, то ви ж не пропускайте, подивіться тоді та оновіть інформацію, тому що там були шахеди, і там є ключове слово, там були ракети, які били по порту і по ремонтному заводу, і є навіть визнання російської сторони про те, що удари таки досягали своєї цілі. Ну, більше інформації, та це не наша тема, це ми емоційно чисто оцінили зараз цей момент, це зараз не наша тема для розмови, але просто, якщо раптом пропустили, та, то, напевно, варто подивитися і оновити цю інформацію. Хоча, я думаю, сподіваюсь, принаймні, що наша аудиторія такі речі не пропускає. Давайте тоді повертаємося до такого... Може, огляду, чи як би це сказати, як змінилося волонтерство з 2014 року? Чи можна сказати, що є, бо зараз таке враження, що волонтерів дуже багато, але може це не ті волонтери, які волонтери? Або чи може ви не вважаєте, що якщо це не якийсь великий фонд, то це волонтерство? Якщо ти щось там збираєш, я не знаю, для друга чи подруги, то ти не такий є волонтер, ти просто допомагаєш хорошій людині там на фронті. Тобто, що відбувається з волонтерським середовищем зараз з вашої точки зору? Я якраз вважаю, що якщо ти хоч щось зробив для фронту, ну, можливо, крім донатів, хтось сидить і просто донатить, ну, це вже трошки не волонтерство, це допомога, це, але не зовсім волонтерство. А якщо ти шукаєш своїй дитині і заодно для його взводу, для його відділення, а якщо ти шукаєш для свого брата, свата, кума, там, Василь, бабі, рідний Федір, ти вже волонтер, змирись, людина. Мені кажуть, та ну, який я волонтер, у нас же ні фонду немає, нічого. Ага, оце якраз не обов'язково. Бо коли в тебе вже офіційний фонд, то ти вже офіційний благодійник. А волонтерство – це за покликом серця душі, це увільнений від роботи час, це оте, що робить зараз вся країна. Мені важко казати в цифрах, але іноді таке враження, що в нас кожен другий волонтер. Ну, насправді ні. Завжди я називала нашу країну країною волонтерів, бо оце волонтерство, могутнє волонтерство, підйом 14-го року, коли відбувалось, ну, приблизно те саме, але трошки в менших масштабах, могутнє волонтерство 22-23-го року, коли здається, що кожен другий волонтер, це безпрецедентне явище в світі. Мені здається, і я була за кордоном, коли там знають, що ага, ви волонтери, дуже цікавляться про волонтерство України, знають. А от що відбувається з ним? Відбувається хаос. Точно такий, як був в 2014 році. Але ж все повторюється, все циклічно. Я пам'ятаю, 2014 рік, о Боже, ми всі волонтери, і хаос, хаос. А потім нічого, якась кількість людей відсіялась і вже вийшли на працю оті марафонці, які готові були працювати довго. І спеціалізація почалась, та, мені так, здається. Спеціалізуватись почали в 2014 році. Угу. Хтось суто почав крутитись навколо тактичної медицини. Хтось госпітальний волонтер. Там хтось вдарив по тепловізорам, хтось по коптерам. Ми, наприклад, ми ті нещасні, хто 10-й рік ремонтують машини, вергають залізяки, ми залізячні волонтери. Ну, хоча в нас буває теж і тактична медицина, і по госпіталям бігаємо. Тобто перетинатися ми можемо. А зараз повторюється те ж саме, що в 2014 році, той же хаос. Давайте передамо хлопчикам КАМАЗ смаколиків. Хтось кричить, та ну ні, давайте все-таки збирати на коптери, бо коптери – це найпотрібніше, що зараз. А давайте, ось в Германії роблять окопні свічки, давайте ми будемо приймати з Германії і самі крутити окопні свічки. Інші кажуть, та ну ні, які окопні свічки, ну давайте краще складемо ці гроші і купимо їм партію екофлоу там, чи ну, зарядних станцій, док-станцій. Тобто, ідуть суперечки до хрипоти, до драки, до бійки по сусалах, що ж потрібно фронту найбільше. Хтось ще й досі тягне валки вареників, хтось груддю стає проти, я груддю стаю проти. Ви груддю проти вареників? Я груддю проти вареників. А потім повернусь до вареників. Але все це випляшеться. Рано чи пізно уже воно починає виплясуватися і знову серед нових волонтерів відбудеться спеціалізація, вона вже відбудеться.
відбувається. Відсіються ті, хто не годен пройти довгий шлях. І знову волонтерство стане менше, але воно буде якіснішим. Ви з оптимістичних людей. Да. Серйозно, да, так? Да. Тому що в мене це таке от теж емоційно зараз склалося відчуття, що ви більше з оптимістичних людей, але все одно, що в мене є уточнюючих багато. Я добре поінформований. Ви добре поінформовані, так? Ви добре поінформовані, так? Все одно є тут кілька питань ще. Давайте ще тут докладніше. Про вареники, бо це дуже цікаво. От є ж маса людей, це здається, що кожен другий волонтер. Потім відкриваєш умовно соцмережі, і ти знову перед Великоднем бачиш, що давайте побільше пасочок. І давайте там ще щось поїде. І є маса людей, які, ну, я, для мене це дуже дивно, тому що там 700 тисяч ветеранів за офіційними цифрами з 2014 року було, плюс приблизно мільйон зараз мають стосунок до армії, може не всі до активних бойових дій, але до Збройних сил, та? Плюс їхні рідні, плюс їхні сусіди, плюс їхні люди з верхнього поверху і з нижнього поверху, і все одно знаходяться люди, які кажуть, ми не уявляємо, що там в армії. Та? От. І при цьому от пасочки, свічечки і вареники. Чому вибір між варениками і коптерами треба робити на користь коптерів? Поясніть цим людям. Фронт не голодний. Не голодний фронт. Будь ласка, ви бачите, як вогняними літерами палає. Фронт не голодний. Фронт не потребує вареників. Але фронт не потребує, щоб везли туди картоплю і борщ в банках, я таке бачила. Через всю Україну тягнуть борщ в банках зварений. Вони вам зварять кращий борщ на місці. От в чому діло? Не всім легко, не всі розуміють. Ось в мене є 200 гривень. 200. Це хіба гроші? Краще я піду до тих, ну що зроблять мої 200 гривень, а більше я не можу, мені соромно. Я краще піду до тьоті Галі, вона ліпе вареники, це вагомо, це чітко, це класно, я буду стояти, я буду, мене будуть боліти ноги, але я буду стояти, я буду знати, що це для фронту. Оце буде красиво. Дорога моя жінка, чоловік чи дитина. 200 гривень – це маленький ручай, який стікається у величезну річку. Реально 200 гривень – це важливіше за ту сотню вареників, які ти зліпиш. Дай ті 200 гривень на коптер, будь ласка, бо твої 200 гривень, мої 300 гривень, ваші 500 гривень, дивишся, вже зібрали на коптер. А варениками вас хлопчики і дівчатка пригостять самі, як пригощають вони нас уже 10 років. Варениками, олів'є, різними смаколиками. Боже, нам на таких нулях робили тістечка. Ну, ладно, тістечка, картошка. Да. Ну, тістечка, пірожне, картошка. Але це було тістечко. Але ж там вже є інгредієнти, да, все да, одно ці, що треба. Да. А вже якими кабанами нас годували. А вже, ну, там бігає, ну, там іноді заважає, ну, там не можна полювання, але. А які фазани, а які зайці. Фронт не голодний. До того ж, десь в 16-му році вирішили проблему харчування на фронті. Да, це одна з вдалих проблем, яку вдалося вирішити. І вона вирішена досі. Було проблематично в 22-му році оця шалена весна і навіть частина літа. Але це вже вирішилось, це вже в минулому. Давайте поменше вкладатись в вареники, побільше все-таки в коптери. Ще одне запитання, яке стосується «даруйте коптерів від русів і майок», умовно кажучи, та? Тому що є ще тема пов'язана, що давайте щось купимо з потрібного одягу, тактичного одягу і так далі. І теж дуже маса є зборів. Збираємо на одну конкретну людину. Не вирішується, що робить там умовний зам по тилу відповідної частини? Воно би мало вирішуватися, по ідеї, чи я тут помиляюсь? Так, воно і вирішується, воно в нього є. У цього хлопця, на якого збирають, воно є, йому вже видали. Якщо не видали, іди і бий морду зампотилу. Якщо у вас проблема все-таки з продуктами, ідіть бийте морду начпроду. Ну, да, ми розуміємо, у нас є закон, за яким вже можуть посадити, але... Так, ну бити морду може... Я не хотіла, щоб ми закликали... Фігурально, так. Фігурально. Це була образна фігура мови.
От, воно у хлопця є, воно не дуже добре. Воно, ну як? Воно менш якісне, ніж така ж тактична форма, але країн НАТО. І він дзвонить мамі, тьоті, хрещенні, каже, зберіть мені на форму НАТО. Тут уже таке питання, хлопчику, ти на передній лінії. Вибач, ми не хочемо рахувати твою зарплатню. Ми не маємо права її рахувати, але ж ми її знаємо. І ми знаємо, що такі ж хлопчики, як ти, криком кричать нам по телефону і кажуть, тільки не купуйте форму, ми можемо її купити за свої. От. Тобто, нас сам фронт учить, не вкладайтесь в речі, які боєць може купити за свої гроші. А чому він їх має купувати за свої гроші? От в мене це питання. Тому що він хоче краще. Він хоче покращене. У нього є бушлат. Ну, я там не знаю, там скандал був з бушлатами. Так, до речі. От, скандал був з зимовими куртками, але все одно куртку видали. Він хоче кращу, набагато кращу. У нього є цифра. У нього є форма. Тобто йому видають, але гірше. Звичайно, видають. Ну, але воно не такої якості, як те, що... Можна купити за гроші. Як той же мультикам. Він хоче краще. Будь ласка, ти хочеш краще, вкладись, базове в тебе є. А от, наприклад, йому не видають активні навушники. А це необхідне, це базове. Чому за 10 років війни Міністерство оборони досі не закуповує активні навушники? А цього я не знаю. Я не знаю, мене 10 років війни питають, а чому ви возите активні навушники, чому їх не видають нашим це хлопчикам, дівчаткам? Бо питання, це звичайно, це захист так. Від акубаротравми. Це те, що мусить бути просто. Наші хлопці були на навчаннях, ну, не буду казати, в якій країні, і інструктора їм кажуть, там, в Європі, інструктора їм кажуть, ну, ось перед вами набір, що ви берете з собою, щоб іти захищати позицію. Ви щойно взяли позицію ворога. От що ви візьмете за цього всього? Наш командир виходить і каже, значить так, БК, я оце можу взяти? Можеш все БК взяти. Він каже, та ну ладно, я беру БК і воду, я пішов. БК і вода, ну, боєкомплект. Боєкомплект, так. А йому інструктор каже, неправильно. А ось хай тобі німець розкаже, що треба. Німець виходить і каже, ну, по-перше, я не піду захищати позицію без активних навушників, а раптом я получу контузію. Порахуємо, скільки кожен з наших військових має цих контузій 14 років. Має цих контузій за цей час, так. Далі каже, мені потрібні станки для гоління, мені потрібні подушки. Ла-ла-ла-ла. Наші починають з БК. А наші починають з БК. І це відповідь німцям, чи американцям, чи іншим нашим партнерам стосовно потреб теж, до речі. А от, але активні наушники все одно потрібні. Але автомобілі все одно потрібні. Ми йдемо до Валерія Федоровича Залужного. Ми йдемо за півроку до вторгнення і кажемо, Валерію Федорович, на фронті відбуваються жахливі речі. Вийшов наказ, щоб відбирати волонтерські машини, а також особисті машини, на яких хлопці і дівчата воюють. Це на світлодарки, а світлодарка ще за півроку до вторгнення гудить, стріляє. Валерій Федорович каже, ні, ну так вони ж не учтені, вони ж не на балансі. Валерій Федорович, вони потрібні. Він каже, ну ось ми скоро закупимо там 500 Тойот умовно. Каже, що таке 500 Тойот, вони підуть на штаби. Він каже, ні, ну а що ви хочете, щоб в кожній роті була машина? Ви ж так скажете, що в кожному взводі мусить бути машина. Опа, починається вторгнення, і ми розуміємо, що в кожному взводі мусить бути 3 машини, бо на одне відділення. Мусить бути одна машина, скільки їх тоді мусить бути в роті. Чому ми, волонтери, цивільні люди, стара жінка, абсолютно цивільна, чому я це знала, чому це не знала ставка головкома, чому не знав Генштаб, чому вони досі цього не знають, чому цього не знає Міноборони, чому найсвятіше медеваки, евакуаційна машина медична, ми збираємо по копієчку, по цих 200 гривень, 300 гривень, 500 гривень і купуємо на фронт. Чому вони досі не видаються? А якщо й видаються, то в мінімальному масштабі. У мене немає відповіді на це. Я не знаю. У мене вихід. Або шукати на це відповіді, там іти, двері з НАСАКа, в Міноборони.
Або їхати на фронт і робити свою справу. Я обираю друге. Я їду на фронт і роблю свою справу. Але комусь треба іти в Міноборони, двері з НАСАКа і питати, а чому, собственно, чому, власне? Зараз відповіді з'являються. Ну, тобто, чи бачите ви навіть за оцей рік і 8 місяців розуміння того, що війна таки затяжна, та довша, ніж, можливо, хтось там думав, я не знаю, на початку, що дуже багато витратного всього того, чого, мабуть, не очікували, і так далі, і так далі, і так далі. Це не те слово. Я давно пройшли часи, коли я була отою вдохновенною дурочкою. Це було влітку 14-го року, і коли мені сказали, а ви вже подумали про зимову форму? Я сказала, то що? Яка зимова форма? Ха-ха-ха, ми скоро, тепло, та? Ми скоро переможемо. І от ми перемагаємо, перемагаємо, і досі ніяк не переможемо, хоча частково перемагаємо. Ми вже надрали задницю Росії, вже про це знає весь світ. Це вже велика перемога, але її мало, нам потрібні наші території. Бо Росія не зупиниться. Так, це буде довго, але не безбежно довго, бо наші сили закінчуються, на жаль. Ми дуже багато впорснули сил саме в 22-23 році. Сили закінчуються, восполнить їх дуже нічим. Світ, який нам дуже сильно допомагає, дуже, але він поступово охолоне. Хай це буде не через рік, не через два, але поступово все-таки охолоне, як завжди охолоджується світ щодо затяжних воєн. І я боюсь, і мої знайомі з фронту, і мої колеги-волонтери, всі, з ким я говорила і говорю, ми боїмось одного, ми боїмось перемовин. Ми боїмось перемовин, хоча розуміємо, пам'ятаєте, як в старому радянському фільмі 17-ї весни, ви думаєте, такі переговори можливі, а вони вже йдуть. І я боюсь, ви думаєте, вони вже йдуть? Я просто Путіна не уявляю в цій ролі. Це, можливо, ще і не Путін, але вже десь думають, то як же завершити оцю зарубу. А як завершити цю зарубу? Вибачте, я ставлю вам таке питання філософське, але... Все, що вони можуть нам запропонувати, це торг. А лишіть Донбас, а ми вам віддамо море. Ні, Крим ми вам не віддамо, ладно, беріть частину Донбаса, але Крим наш. А ми не можемо. Ми не можемо, бо ми вже зарубались так, що звиняйте або все, або нічого, бо за нами ріки крові. Бо за нами безмежні цвинтарі, бо нам скажуть навіть оті бабушки, які зараз, та коли вже воно закінчиться, та хай би вже хоч як закінчилось, наші мальчики гинуть. Навіть оті бабушки скажуть, так за що гинули наші мальчики, до речі, і дівчатки. До речі, і дівчатки. До сьогодні якраз річниця смерті нашої Олі. Олі Сімби, Олі Еліс, Олі росіянки. Росіянки, яка в 14-15 році прийшла на фронт. От розкажіть коротенько, можливо, хтось не знає. Різні люди, аудиторія велика, а раптом хтось справді не знає Олі Сімонової. Олька була неймовірна, і її дійсно багато хто не знав, бо вона ненавиділа піар. Вона ненавиділа самопіар, вона ненавиділа гендерні питання, навіть феміністичні, хоча вона сама була прапор фемінізму. Так буває. Вона була дівчина, яка затикала за пояс чоловіків, командуючи ними. Вона була стрілок, вона все, за що вона бралась, вона вміла це робити. Вона приїхала з Росії побачити, що вона приїхала за правдою. Я дуже багато чула. Так, ладно, в мене є знайомі спортсмени з України, є друзі спортсмени з Росії. Я не хочу слухати різні слова, я приїду і розберусь. Вона приїхала, вона стала волонтером. Тоді сказала, так, все, я підписую контракт. Все це було на наших очах. Ми її обожнювали, ми пишались нею. І сьогодні, рік тому, згасло світло, російське світло, російське, росіянка, абсолютно челябінська Оля, але я не знаю більшої українки, ніж вона.
вона не просто віддала життя за Україну, вона її полюбила. Вона її полюбила безмежно. Як вона шпарила Галицькою говіркою, це треба було чути. Оця челябінська дівчинка, ну, бо вона служила в 24-й бригаді у Львівській. Угу. Вона вивчила українську мову, вона... Все це можна, все це робиться, коли в твоїй душі є любов. В Оляній душі була безмежна любов до нашої країни. Бачите, буває, так, перепрошую, перехопило трохи горло, але, напевно, це така загальна, та, загальний такий момент, коли ми говоримо на ці теми. Діана Макарова з нами, і вона волонтерка, і вона керівниця благодійного фонду, фонд Діани Макарової. Давайте ще трохи про старих і нових волонтерів. Є між ними конфлікт чи нема? Тому що чомусь є таке, знаєте, можна прочитати, що от є волонтери, які з величезними фондами, дуже, дуже такі відомі, вони фактично рок-зірки. А є волонтери, які з 14-го року, може вони теж рок-зірки, та, але з покоління Бітлз. От, що з цим? Та. Конфлікт – це не те слово. Це розкол, причому по багатьох лініях. Молоді волонтери, для яких війни не було до лютого-березня 2022 року, знаєте, а ми олдові, а ми ті, що прийшли перші, ми такі, а ми все знаємо, ми скрізь побували. Знаєте, як ми їх зневажливо називаємо? Проліски. Або мартовські, або березневі. А, не знаю. Не знаю, може мамонти. От, себе ми називаємо олдами. Да, дійсно, Бітлз. Але насправді і ті, і інші всі разом ненавидять Притулу, да, треба ненавидіти, бо він рок-зірка, там порний живим. Так він же багато збирає. Абсолютно точно. Хай буде рок-зіркою, якщо це допомогло. Він був, знаючи, до речі, на оцьому місці. Я просто вам кажу ситуацію. От, тобто волонтер волонтеру, друг, товариш і їжа. Ми всі конкуренція, але раптом що стається, ну, якось більш-менш єдиною когортою ми стаємо на захист одне одного. Молоді волонтери, вони вискочили, да, вони вискочили в березні, як проліски, вони багато чого не знали, вони робили ті ж самі помилки, як ми, але вони привнесли нову кров. Я їх поважаю. Не всіх, звичайно, не всіх. Є такі, що вискочили і все. Тільки труси і вареники. А ви вже зрозуміли, як я до цього ставлюсь. Ні, вони принесли нову кров. Вони принесли новий підхід до волонтерства. Найрозумніші з них навіть здогадались сказати: вибачте нас за те, що ми не звертали увагу на війну. І цим, принаймні, моє серце вони розположили. От, в будь-якій задачі, в будь-якій спільноті мусить бути нова кров. Точно так же фронт. Фронт, так, він тримається на стариках, але оці молоді з молодим розумінням, з тим, що вони не знають окопних воїн, оцих затягнувшихся, оцих довгих. Вони, можливо, ці молоді не знають небезпеки, і вони йдуть вперед там, де старик не піде, а молодий піде і загине, або переможе, або переможе. Стільки було таких випадків, коли старики кажуть: ох, ніфіга собі, а я б не пішов, а він пішов і переміг. Тобто молода кров потрібна скрізь. Тільки хай вона не проливається. Чому держава весь час хоче щось зробити з волонтерами? Зробити реєстр, оподаткувати, я не знаю, порахувати, загнати кудись в якусь спілку волонтерів України, ну і так далі. І це я утрую, до речі, щоб не подумали наша аудиторія, що є ідея спілки волонтерів України, але раптом, та, всяке буває. Та я сама не проти спілки волонтерів України, бо час від часу треба якось збиратись разом і давати відпір всім, хто нас хоче вишикувати і порахувати. Дивіться, поки держава хоче нас порахувати, очолити, вибудувати вертикаль, доти я і спокійна. Це значить, що країна вірить своєму волонтерству. Коли вже держава до нас остине,
тоді це буде означати, що ми вже для країни стали ніким. А для чого державі осідлати тих, кому вірять? Ну, це зрозуміло. Держава – це політика. І, до речі, багато хто з нас іде в політику. Не знаю, добре це чи погано. І я ні, я пас, мені ніколи, в мене фронт. І взагалі політика – це бруд. Я стара, лишіть мене в спокою. Але пропозиції бувають перед кожними виборами і майже до кожного з крупних відомих волонтерів. Тому, да, ми потрібні, бо нам вірять. І слава Богу. І тут, знаєте, от ви вже згадали про те, що, наприклад, там за кордоном, коли ви буваєте, виникає дуже великий інтерес. Один раз були. І ви... За життя взагалі. Серйозно? Да. Але все одно було питання стосовно, чи інтерес до волонтерського руху. І не тільки з вами я говорила ж, правда? На цю тему і багато кажуть, та, про те, що за кордоном от, для дуже багатьох людей от саме оцей тип українського волонтерського руху, він є надзвичайно цікавим. Але я знаю в Україні людей, які сидять там умовно на дивані і кажуть, навіщо ж волонтери, та чого ж держава все не зробить нарешті сама, та ну скільки ж це буде, якщо волонтери досі існують, отже держава неефективна. Це правда, неправда? Держава неефективна. Тим більше, коли держава не хоче піднімати свою жопу і бути ефективною в цих питаннях. Днями командування медичних сил дало заключення, що армія 100% забезпечена турнікетами. Що? Серйозно? А для кого ж ми збираємо? А для кого? Я тут скажу контекст в тому, що каже Діана, на запит народної депутатки Інни Совсун, тобто це була офіційна відповідь і командування медичних сил. Так, 100%, все. А ми їздимо по фронту, ми бачимо, які є турнікети. Аж до того, що турнікети жути есмарха. Ну, тобто ми що, росіяни? Це росіяни користуються жутами есмарха. Держава неефективна. Але тут треба зрозуміти трішечки і державу, навіть коли вона підніме этот тухіс, коли вона нарешті почне працювати. О Боже, закупили активні навушники, та ладно, невже, закупили машини, почали виробляти коптери, десь будується завод наших українських байрактарів. Це я мрію, мрію. Так. Це ось, можливо, ну, таке завод буде. Завод анонсований. Все одно, наша війна така неймовірно тяжка, що держава сама не справиться. Волонтерство є і буде. Не було подібної війни, не було настільки масової і довгої війни, принаймні в 21 сторіччі. Волонтерство заміняє, можливо, оті примусові роботи під час Другої світової війни. Не лише в Радянському Союзі, була і в Америці, і в Британії. Тоді було не волонтерство, як воно є, а загальна національна ідея працювати для перемоги в усіх країнах, які вв'язались в Другу світову війну, а в Другу світову війну вв'язались всі країни, на те вона і світова. От, зараз оце заміняє волонтерство. Воно буде. Це відповідь. Ну, це відповідь, я вважаю, що вона важлива, тому що, власне, там 10-й рік війни, та ці питання виникають досі, тобто є якесь уявлення, що можуть бути. Це мене дуже завжди дивує у деяких міжнародних гуманітарних організаціях це уявлення, що можуть бути умовно військові, які десь там воюють в степу, та не зачіпаючи ніде цивільних, і там вони огороджені таким в такому місці воюють. От і що може бути десь якась там держава, вона там сидить на вулиці Банкова чи Грушевського, і там вона все з всім розпоряджається, а ми тут сидимо в себе і дивимося телевізор. Це в нас був смішнючий випадок, коли ми взяли новенького з собою на фронт і повезли на нуль. Це була Катеринівка, але було більш-менш так спокійно. От, і ми на цих нулях, ми кажемо, а де тут сєпари? Вони кажуть, там через поле. А він стоїть такий, дивиться, каже, а коли вони їдуть в казарми? І кажу, які казарми? Ну, отам в Попасній казарми. Я кажу, вранці на роботу, увечері в казарми. Він був впевнений, що вони їдуть кожен вечір, повертаються в казарми в Попасній. З 9 до 6? Да. Я кажу, так
Русські сєпари воюють в основному ночами. Він каже: ну а що, нічна зміна не приїжджає? Ні. Він каже: ну хорошо, а на вихідні ж вони уїжджають. Він не жартував. Він дійсно вважав, що ну людям, хоча б на вихідні, треба кудись від'їхати, помитися, випратись, відпочити. Ну тим часом їх змінює хтось інший. Я кажу: пацани, а ну скажіть, скільки ви звідси не виходили з цього ноліка? Один каже: ну я півгоду. Другий каже: ну я 4 місяці. Дядько не повірив. Дядько не повірив. Ну я думаю, може зараз уже вірить. Але людям треба вихідні, відпочинки, які-небудь відпустки. Таким чином ми плавно підійшли до теми мобілізації з вами. Нема вихідних. Нема. Не знаємо, що таке. Не знає фронт, що таке вихідні. Русські не знають, що таке вихідні. Вони стріляють будь-коли. Так, але ця тема є, і вона, ми бачимо, як напруга накопичується стосовно того, що треба готувати резерв, стосовно того, що треба пропустити більшу частину, чи там, я не знаю, усіх придатних чоловіків призовного віку через підготовку, принаймні, тут навіть мова не про нуль, а через підготовку, і так далі, і так далі. Комунікаційно ця тема, мені здається, з боку української влади доволі провалена, тому що у мене інколи складається враження, що дуже важливо для частини політиків, щоб люди в тилу були в дуже хорошому стані психологічному, щоб їх там не тригерить, не турбувати. І це неправильно. Це було з 2014 року, коли спалахнула війна, спалахнули хвилі патріотизму, а потім почали гасити, тихо-тихо, немає, нічого немає. Я пам'ятаю нашу страшенну образу, коли ми в'їжджали в Київ ще такі в бруді, в крові Дебальцевого, і ми в'їжджали в цей ошатний, сяючий Київ. Це 15-й рік. Це 15-й, так. Зима. Лютий. І це було боляче. Так було боляче аж до вторгнення. Чому деякі істерики з волонтерства, я вважаю їх істериками, кричали: та, там цей Київ заслуговує, щоб по ньому вдарили ракетами. Не можна так. Не можна так кричати. Ніхто на це не заслуговує. Але я розумію цю образу, яка виплескувалась з людей. От зараз фронт має оцю образу. Ми стоїмо вже рік повномасштабної. Ми стоїмо 1.5 року повномасштабної. Є якісь бригади, які не виходили на загальне ППД, ну їх там відтягують частково в якісь села тилові, там вони приходять трошки до тями і знову в бій, і знову вперед. Та скільки ж можна, та де ж зміна? Загальна ця, це теж істерика. Істерику важко сказати, хто починає тил чи фронт, але запалюють, закручують вони одне одного. Але вона не на порожньому місці. Рано чи пізно спалахне якийсь великий бунт. І ні, дійсно, армія не поверне на Київ. Армія в нас все-таки занадто вмотивована, але якісь неприємні ексцеси будуть, тому що нам потрібні нові люди. Нам потрібні нові люди, нам потрібна мобілізація. І нам потрібно про це говорити. Да. В нормальних, не істеричних тонах. І з боку влади теж, мені здається, такі речі треба ініціювати і якимось чином пояснювати. Тому що є ще інший момент. Я спостерігаю, як розхитується тема, пов'язана з тим, що ви тут у Києві живете умовно не так, як в Бахмуті. Хоча очевидно, що якби Київ жив так, як Бахмут, України може тут не було. Я взагалі бачу, що українське суспільство, воно зараз б'ється в істериці, воно б'ється в істериці вже 1.5 року. Все суспільство, навіть ті, хто спокійний, він здається спокійним. І суспільство колеться знову ж таки в різних напрямках. Фронт і тил.
Фронт кричить: ви в тилу не знаєте, що у нас. Тил кричить: та ми ж працюємо для фронту. Та на нас же летять ракети, і ми платимо податки. І у нас же ракети, так. Да. Ті, що лишились в Україні, ті, що вивезли дітей слабих, хворих за кордон. Ага, ви зрадники, кричать ті, хто в Україні. Та ні, ми ж рятували дітей, кричать ті, хто вивіз. Далі. Волонтери старі, волонтери нові, молоді. Волонтери реєстрові, це такі вже поважні, розпіарені, і ота тьотя Галя, яка, ну ладно, ліпи вже вареники тьотя Галя, ти теж волонтер. Колять, і таке враження, що штучно колять, що хтось приходить і спеціально проводить отакі розподільчі лінії, щоб розсікти країну. Ми знаємо, кому це вигідно. Ми не знаємо, чому люди на це ведуться. Тобто людей треба якось заспокоювати. І влада чомусь робить не заспокоєння, а навпаки підбурювання. Ви знаєте, що зараз проходять акції, пікети біля місцевих адміністрацій, досить бруківки, досить клумб, досить фонтанів. Давайте спрямуємо ці гроші на армію. І дійсно, кожна адміністрація спрямовує якісь кошти на армію, але цього мало. Спрямовуй більше. Люди цього вимагають, і люди праві. Але їх чомусь не чують. Іначе, як назло, знову і знову перекладають непотрібну бруківку. Незрозуміло, можливо, наші очільники як міст, так і держави, так і армії думають, що люди можуть терпіти безмежно довго. Ні. Суспільство в істериці безмежно довго терпіти не може. І тут цим може скористатись та ж сама Росія, досить якогось кинутого сірника, і все, здрасте, у нас палає громадянська війна. Ну кому це треба? От тому народ треба чути, народ треба заспокоювати, але не так, що та ні, там нема війни, там у нас все хорошо, як у нас в марафоні кажуть, да у нас все хорошо, ми перемогли. І так рік. Не Арестовичем. Не Арестович, та, не Арестович. Да. Арестович 2-3 дня, чи перемагав, там, та, чи 2-3 тижні 2-3 неділі, перемагав. Да. Та. І тут от народ треба чути, і тут ми підійшли до теми, от президент почув народ, і не тільки народ, тому ветував. Що, і ветував, да. Закон, пов'язаний з непрозорістю там, декларацій чиновників і цілої групи людей, визначених законом, які мають електронно декларуватися. В принципі, це все правильно, yeah. Очевидно, та, з моєї точки зору точно воно правильно, але з іншого боку, ну, ми ж розуміємо, що саме по собі слово корупція, воно така річ в собі, та українці вважають досить часто, що це ледь не більша проблема, ніж війна, що мене особисто дуже турбує як громадянку. Та, бо я вважаю, що війна все-таки більша проблема. От, і корупція на другому місці, але деякі громадяни думають, що це рівні речі. Водночас це ж не вигадки, вона є. Вона є, але мені здається, вона зменшується. Просто її кожен випадок роздувають і піднімають. Да, випадки обурливі. Да, дійсно. Але мені здається, що з кожним роком, з кожним десятиріччям ми все-таки поступово витравляємо це з своїх душ. Ми його не витравимо повністю, поки ми самі не будемо готові до цього. Ну от сидить десь дядько і думає, ох би мені стати мером. А це б я першим ділом майбах купив би. От, тобто, доки ми не впізнаємо в цьому образі себе. От я теж інколи думаю, да? Буде дуже складно. Да. От, тому, да, корупція є, але я з вами згодна, війна – це страшніше. Да, треба хапати корупціонерів, витягувати їх і давати якомога більші строки, якомога довші строки, реальні строки, не давати їм можливості втекти. От, але війна все-таки важливіша. Люди ж, війна далеко. Ти її не пощупаєш, а до корупціонера ти можеш добратися. Тому да, людям треба на чомусь збивати свій біль, свій відчай, свою злість, ненависть. Путін далеко.
А мер нашого містечка, ось він поруч, дойте мені за нього потриматись. І це, до речі, теж момент пов'язаний, ну, будь-яка людина інша, там, я не знаю, мер чи будь-хто поруч, він не обов'язково може бути корупціонером. Але це пояснення оцих сварок між своїми, так, може бути? Путін далеко, до нього дотягнути важко? Людям, да, людям треба спускати кудись відчай, в першу чергу відчай, біль за загиблими, адже скільки вдів, скільки сиріт. І сьогодні, вчора відбулася страшна річ, стіна пам'яті виявилась обдертою. Уже поміняли фотографії на нові. Хто обдер? Там було якесь рішення, я з цією історією, до речі, до кінця не розібралася, але там просто зняли фотографії, бо вони вигоріли, не узгодивши з рідними. Не узгодивши з рідними. Обурення хлинуло таке, що якби піймали на місці людину, яка знімала фотографії, можливо, просто виконуючи просто задачу. Просто виконуючи завдання, так, звісно. Людину розірвали б на шматки. Просто. Бо людям треба кудись виплескувати обурення. На кого виплескують? На ближнього свого, на рідного свого. Нікуди від цього не дінешся. Ну, нікуди. Не пошлеш кожну людину до психолога. Не з кожним питанням справиться психолог. Тому сидимо і чекаємо якогось вибуху. Сподіваюся, що це не буде щось таке деструктивне, щоб пошкодило там, по-перше, ну, якщо вже зовсім в глобальних таких мірках говорити, то збереження української державності, а якщо говорити в оперативному вимірі, та не пошкодить найважливішому, наприклад, фронту і його боротьбі. Про міністра запитаю. Власне, не просто про нового міністра оборони, я інакше сформулюю. За час вашої роботи волонтерської з 2014 року, напевно, вже з 5 помінялось, правда? Добряче, так. Різні були, з різними. Хтось не мав претензій, хтось мав якісь там репутаційні і інші зауваження. До всіх були претензії, особисто я критикувала всіх. Всіх критикували, так? Взагалі, от в вашій роботі ви помічаєте міністрів оборони, і яке вони мають, я не знаю, значення? Так, звичайно, помічаємо. Вони завхози, які завідують закупками для армії. Але люди, на жаль, забувають, що цей завхоз, йому не обов'язково знати про армію, йому не обов'язково розбиратись, які там весільні дрони, а які не весільні. Він піде... Весільні дрони виконали свою роль. Він піде до генералітета. А от що йому скаже генералітет, оце цікаво, генералітет скаже, ні, з машинами все окей, в нас є. Ну, я розумію, пане генерал, що у вас є машина. У вас особисто. У нас з дронами все в порядку, у нас лелеки і фурії. Ребята не хочуть на них літати, ребята бояться на них літати, бо це дорого, це вдарить, ти потеряєш ту лелеку, ти будеш платити за неї. Ребятам нужні оці весільні дрони. Ні, ми не маємо права їх закуповувати. От, тобто, що ж було раніше, курка чи яйце? Міноборони зробив недостатні закупки, чи Міноборони недостатньо проінструктували? Чому генералітет недостатньо проінструктував Міноборони? Це тягнеться 10 років. Тому що генералітету приходять докладні рапорти. У нас все окей, у нас все в порядку, у нас 100% турнікетів. Чому приходять рапорти від комбригів, а комбрига від комбатів, що у нас все в порядку? Того, що ніхто не хоче отримати по шапці, того, що кожен хоче орден. Краще я напишу, що в нас все в порядку, а я звернусь до волонтерів, волонтери привезуть. І отут ми попадаємо у вилочку. І отут ми попадаємо, волонтери, по-перше, далеко не все привезуть, сили закінчуються, сили волонтерів, сили народу теж закінчуються. От. По-друге, комбати, комбриги, які докладають, у нас все хорошо, у нас, ми взяли висотку, та ви ще не взяли висотку, ви тільки дострелюєте туди. Ні, вони вже докладають, що ми взяли висотку. Комбриг каже, у, клас, ми вже взяли висотку. Докладає вставку головкома, ми взяли висотку. Єдиний марафон взнає, о, вау, ми перемогли. Читач, глядач отримує неправильну інформацію. Хлопчина приходить з фронту і каже, так це було не так. От, точно так же, це ми про інформацію, угу. Да? Точно так же іде список потрібного. Тобто взводний пише ротному, ротний пише комбату,
комбат комбрігу, комбріг туди, от по дорозі урізається, урізається, так оце в нас повинно бути, оце в нас єсть. От, і до самого верху доходить, так у нас все плюс-мінус нормально. А що не нормально, там спитайте у волонтерів, вони привезуть. Розумієте, у чому річ? І тому якось брати за шию, за жабри міністра оборони, йому сказали, що це весільні дрони, і вони не годяться. Розумієте? Чого очковтирательство? Угу. Очковтирательство і сама система армійська побудована таким чином. Знаєте, головне гасло армії – це кругле... Як, квадратне котимо, кругле кантуємо. Кругле кантуємо, да, квадратне котимо. От. Але ще є один головний закон армії. Наградіть непричасних, наказать невиновних. От просто змінилась радянська армія. Начебто почалась уже правильна українська армія. Ну, спочатку була неправильна українська армія, там потім але вже правильніша, але українська, мотивована. І опять те саме. Наказати непричасних, наградити невиновних. Ну, навпаки. От, це совок. Це совок, який ми висмалюємо з себе, каленим залізом висмалюємо, але ніяк не висмалимо. Совкові наші генерали керували нашою армією в перші роки війни. Здавалося б, зараз уже прийшли генерали, які не вчились за Совка, вони вчились в Україні, але ні. І дехто за кордоном. Да, але у них все одно оці совкові підходи. Совкова система ламає, підминає під себе навіть тих, хто вчився за кордоном. Ми ставимо на оцих мальчиків, дівчаток, які були в 14-му лейтенантами, старшими лейтенантами. Вони зараз вже комбати, вони замкомбріги. Ми ставимо на них. Але ми бачимо, що і їх ламає система. То що ж це за така система, яку не можна витравити навіть війною, навіть воюючи проти точно такої ж системної армії? На чому ж тоді рік і 8 місяців оцього пекла та і такої війни гарячої тримається це все? Мотивація. Кожен стоїть за свою хату, за свою землю. Навіть отой розостанній аватар, якого піймали десь воєнкоми, вручили повістку, не приводячи до тями, він уже прийшов в себе, а він уже в Десні, в кращому випадку. От, а потім він уже на фронті. Навіть у той аватар, якому кажуть, так всю, іди копай окопи, більш ні за що ти не годен, не ладен. Ми знаємо випадки, коли треба відступати, і він кричить, відходьте, хлопці, я прикрию, він гине, він прикриває себе. Він робить героїчний вчинок. Він робить героїчний вчинок, тому що мотивація у нас, ми українці, для нас земля – це святе. Я не знаю, чи є ще святе для ще якогось народу, чи є поняття землі настільки святим. Бо наше скакав, зняв шапку, а отам я ще огірочки посаджу. Воно смішно, звичайно, але це реально про нас. Воно це смішно, але воно нас, да. І суперечки за паркан, так, твій паркан на 50 сантиметрів врізався в мій, давай відставляй свій паркан. Тому що це мої 50 сантиметрів. От, тобто для українця земля – це святе, це те, що піднімало нас в 14-му. Що? Крим? Донбас? Це Україна. Зараз все це замішано вже на крові. Наші зґвалтовані жінки, наші вбиті пацани, наші вбиті діти – діти, яким навіть хто там не чув цих ракет, не чув, всі чули вже майже,
їм зіпсовано дитинство. Наші діти, яким перекреслили дитинство. Ну, ми ж цього не пробачимо. Оце все мотивує. І на оцій мотивації і стоїть наш фронт. Але ж треба розуміти, мотивація, мотивацію. Давайте якось ворушиться, шановне Міністерство оборони. На такій високій ноті, да, закінчує, мабуть, кожен волонтер, що робити. І ми закінчуємо на цій високій ноті наш ефір. Дуже вам дякую. Діана Макарова, волонтерка, керівниця благодійного фонду «Фонд Діани Макарової» в каві з Трощинською. Це спецпроект Українського кризового медіа-центру. Я Тетяна Трощинська. Дякую всім, хто нас Діаною сьогодні дивився і слухав. До побачення.